Демократія в Європі зараз отримала якусь нову назву. Не у всій Європі, а в окремих країнах, членах Європи. Неліберальна демократія. Це щось нове. Але це точно означає те, що класичної демократії в нашому розумінні стає все менше і менше. Давайте вдумаємось. Обрані уряди в демократичних країнах мають в десятки раз менше влади, повноважень і відповідальності в порівнянні з тоталітарними урядами і диктаторськими урядами. Вдумайтесь, обрані національні уряди і президенти інколи мають менше повноважень, ніж платформа Facebook або Twitter. Новий інформаційний прогрес в світі точно має більше впливу на світові процеси, ніж Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй. Під загрозою стоять ключові цінності світу. Свобода слова, свобода віросповідання і право вибору. Право вибору через те, що наші громадяни, громадяни всіх наших країн, потерпають від нового виду політичної зброї, інформаційних технологій, які проникають безпосередньо в голови людей з фейковими новинами, з фразами непримиримості, з хейт-спіч, з тим, щоб заволодівати думками і голосом наших громадян. З тим, щоб розрушувати демократію зсередини. І на цьому фоні, звичайно, хто піднімається? Піднімаються такі, як Путін. Піднімаються такі, як Кім Чен Ын. Саме тому зараз світ стоїть перед дуже великими викликами. І влада в кожній країні стоїть перед цими викликами. Це лідерство. Лідерство вільного світу повинно замінити будь-які фейкові новини. Лідерство вільного світу повинно утвердити принципи демократії і свободи у світі. Лідерство повинно переконати громадян в тому, що обрані лідери йдуть правильним шляхом, і відновити довіру своїх громадян до законно обраної влади. Якщо цього лідерства не буде, то диктатори будуть знову відновлювати сфери впливу. Раніше сфери впливу відновлювали через переговори, закриті чи відкриті. Зараз нові технології. Сфери впливу відновлюють через кібератаки. Сфери впливу відновлюють через інформаційні технології. І сфери впливу відновлюють через неприкриті агресії. Це те, що зробила Росія по відношенню до України, по відношенню до Грузії, по відношенню до Молдови. Це те, що російський президент робить сьогодні в Сирії. Це право сили, а не сила права.